Вітаю вас на каналі ТВ4, з вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Галкліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні в гостях у «Галкліпу» музикант, композитор, аранжувальник, саунд-дизайнер каналу ТВ4 Володимир Василик у «Галкліпі» вже за кілька секунд. Залишайтесь на нашому каналі. Вітаю глядачів телеканалу ТВ4, програми «Галкліп» з Анатолієм Крохмальним. Радий зустрічі. Вітаю усіх, хто любить гарну галицьку музику. Де сині гори, де гори Карпати, туман в полонинах пливе. Струнка, як смерека, близька і далека, кохана дівчина живе. Струнка, як смерека, близька і далека, кохана дівчина живе. Рожеві серпанки, дівочі співанки, ген-ген вітер гори жене. Тебе, рідний краю, до болю кохаю, навік полонив ти мене. Тебе, рідний краю, до болю кохаю, навік полонив ти мене. Народився я в місті Копичинці Гусятинського району. Дуже люблю своє містечко, землякам усім привіт. Там, власне, і навчався до 11 класу, так. І там і отримав перші уроки, перший досвід музичної гри і взагалі музики як такої. От, пам'ятаю, як сьогодні той яскравий день, коли мій двоюрідний брат Сашко десь там почав трошечки, він так був старший від мене, і почав трохи на гітарі брати якісь акорди. І мене це так зацікавило, я знайшов там якусь таку цікавинку і, власне, попросив його, щоб він мене відвів на уроки, приватні уроки по гітарі. Першим інструментом моїм була гітара, і, власне, в 4 класі я був, так, і попав до дуже хорошого вчителя, дуже хорошої людини, Олександра Володимировича Шполяка. Ця людина дала такі перші знання, фундамент в музиці і взагалі в розумінні музики, в розумінні ритміки, розумінні гармонії, за що йому низький уклін і велике дякую. От, і так почалася та перша музична робота, праця над інструментом, гітарою. Так, було вельми то цікаво. Пізніше ми вже з хлопцями створили таку першу музичну банду. Там у нас було дві гітари, бас-гітара, ритм-гітара, барабани, ну і клавіші, такий стандартний вокально-інструментальний ансамбль. Ми вже тоді почали цікавитися більше закордонною музикою, грали Beatles, Джорджа Майкла, десь Стів Вандера, так як сьогодні пам'ятаю яскраво. І перші виступи такі десь на Дню міста Копичинець, перші спроби. Далі було навчання після школи, навчання в коледжі. І, власне, там я попав в таке середовище дуже хороших музикантів, творче середовище. Це художній керівник Юрій Маковинський, з яким ми до сьогодні тісно підтримуємо зв'язки і творимо, і продовжуємо займатися музикою. Так. І там, в коледжі, я зустрів
Мішу Нового, з котрим ми також зараз працюємо вже понад 10 років. Такий в нас створився тоді творчий тандем. Коли його перший раз почув, його голос, його цю харизму виконання і, власне, відчуття того, що він співає, я собі подумав, що його вокальний потенціал і мій потенціал як музиканта, якісь ідеї як аранжувальника мали б непогано вилятись в хороший такий собі музичний тандем. Так і до сьогодні ми разом топчемо цю музичну стежку, разом шукаємо, разом помиляємося, разом знаходимо. Навчання в коледжі дало такий серйозний фундамент для розвитку нас як музикантів, Міші як вокаліста, тому що ми приймали дуже багато участі в різних заходах, які відбувалися в коледжі, в місті, різні звітні концерти. І це десь нас трошечки виховувало як музикантів, виховувало любов до рідної пісні, до пісні рідного краю нашого Галицького. І, власне, так на одному з таких виступів нас помітив Йосип Мартинюк, поет з Конюх, дуже хороший чоловік, ми його любимо і поважаємо. І, власне, він для нас написав таку першу пісеньку, першу нашу авторську пісеньку, яка нас дуже зацікавила, яка в нас пробудила таке бажання працювати, творити, робити щось своє, якийсь певний свій формат шукати. От пісенька на музику Юрія Маковинського, власне, імені її «Налетіли сніги». І ми так швиденько взялися за аранжування, за роботу. Тоді ще з нами працював Роман Катола, саксофоніст, від Бога, дуже хороший чоловік. І, власне, зробили аранжування, трошечки її так піджазували. Роман там додав такого смаку саксофонного в неї. І на одному з новорічних проєктів телеканалу ТВ4 ми презентували цю пісню. Налетіли сніги, замело, запорошило, як до тебе дійти, люба мила, хороша я, не журись, не журись, я прилину сніжинкою і зігрію тебе. Свого серця іскринкою, не журись, не журись, я прилину сніжинкою і зігрію тебе, свого серця іскринкою, як настане весна і заграє струмочками. Заспівають гаї лісовими дзвіночками у вишневу цвіті, що несеться порошею, я надіну фату, тобі мила хороша я у вишневу цвіті. Що несеться порошею, я надіну фату, тобі мила хороша я. Під час навчання в коледжі в нас там був створений такий вокально-інструментальний ансамбль «Сюрприз», учасником якого я був. Ми разом з Юрієм Маковинським багато там речей записали. Юрій Маковинський також дуже хороший композитор, аранжувальник і поет. В нього є дуже багато хороших власних пісень. І, власне, хочу розказати про одну пісню, яка вже давно зайняла нішу в наших вітаннях на рідному телеканалі.
От пісня «50 не привід для печалі». От такий маленький екскурс, як вона була написана. Напередодні одного поважного ювілею в нашого замісника по навчально-виховній роботі з Нової Федоровича Іванини ми вирішили зробити такий маленький сюрприз і презент йому до свята, до ювілею, до 50-річчя. І практично в останній вечір, в останню ніч, можна сказати, ми швиденько накидали якусь фонограмку, швиденько аранжування, так і на свято спрезентували йому цю пісню. От і вже стільки часу цю пісню люблять тернополяни і замовляють, і слухають, і впізнають, що є дуже приємно для нас, як для творців. 50 не привід для печалі, 50 це зрілість золота, хай до 100, а ще й може далі йдуть, не оглядаючи літа. Печалі, 50 це зрілість золота, хай до 100, а ще й може далі йдуть, не оглядаючи літа. 50 не привід для печалі, 50 це зрілість золота, хай до 100, а ще й може далі йдуть, не оглядаючи літа. Перші серйозні зйомки на рідному телеканалі і дали поштовх для подальшої якоїсь роботи, подальшого творчого пошуку. І, власне, одного зимового ранку ми з Мішою вирішили, одного різдвяного зимового ранку, ми з Мішою вирішили піти привітати людей зі старим Новим роком, друзів, музикантів. І, власне, такий невеличкий експромт. Я взяв гітару, Міша взяв тамбурін, і ми пішли вітати, сіяти друзів. Так? І перший, до кого ми завітали, це був Микола Бібик, котрий зараз так забігає наперед, він у нас клавішник, аркордеоніст гурту. Завітали до нього і гарно засіяли. Микола доєднався, долучився до нашого вітального походу, і ми разом з ним обсіяли купу знайомих, такий дуже був позитивний день, настрій святковий. І пізніше ще до нас долучився Володимир Ващишин, також саксофоніст від Бога, дуже хороший наш товариш, земляк мій. Пізніше вже виникла ідея, якось воно так нам гарно сподобалось разом грати, ця енергетика від музики, від відчуття один одного. І вирішили створити гурт «Теплий день». Ось так, такий певний сарказм. Якби вважаємо створення гурту днем цього сіяння, так, 14 січня, от зимовий ранок, створився гурт «Теплий день». Скільки днів ти горнеш календарі, стільки добрих мрій, сонячних надій, знов прийшов новий рік, знов прийшов новий рік. Скільки свіч вже згоріло уночі, про любов свою ти прошепочи, тільки зараз не мовчи, тільки зараз не мовчи. З Новим роком ми вітаємо всіх, з Новим роком хай лунає сміх. З Новим роком ми вітаємо всіх, з Новим роком хай лунає сміх.
ховаються пісні у очах твоїх загадкові сни. Тільки у новий рік, тільки у новий рік. З новим роком ми вітаємо всіх, з новим роком хай лунає сміх. З новим роком ми вітаємо всіх, з новим роком хай лунає сміх. Далі почався пошук репертуару, пошук того, яку музику ми хочемо грати, в якому напрямку, в яких стилях, як ми це хочемо подавати, хто має бути в нашому колективі. Звичайно, що хотіли, щоб це була жива команда, тобто барабан, бас-гітара, гітара, клавіші і саксофоніст. Такі інтерпретації ми це діло бачили. Дуже багато нам підказав Сергій Степанів, з яким, порозмовлявши хвилин 10 і сказавши: «Сергій, як ми це бачимо, що ми хочемо від цього?» Він нас так зорієнтував дуже чіткенько, в вірному руслі, за що йому щире дякую. Згодом ми якось зустрілись з Василем Саликом, нашим також давнім добрим другом, який колись вчився в Тернополі в технічному коледжі. У них там був такий гурт невеличкий свій, «Хвиля» називався, так? І Микола Бібик, наш клавішник, колись в цьому гурті співав. От. І Василь Салик також така дуже творча натура, неординарна. Ще тоді, будучи студентом, написав таку хорошу пісеньку «Поруч ти зі мною назавжди», яка зразу знайшла свого слухача. Неодноразово цю музичну композицію грали музиканти по весіллях нашого Галицького краю. Дуже вона подобалась молодятам, і, власне, зміст і контекст цієї пісні дуже був такий теплий, ніжний і, звичайно, що про любов. Поруч ти зі мною назавжди, будеш в моїх снах, у моїх мріях. Я без тебе море без води, навіть дня прожити не зумію. Поруч ти зі мною назавжди, і не треба щастя більше в світі. Хочу лиш тебе одну любити, поруч ти зі мною назавжди. У 2006 році, після закінчення навчання, я вирішив, що треба десь продовжувати працювати, займатися музикою. І побачив по ТВ4 оголошення, що на роботу потрібен звукорежисер. Як сьогодні пам'ятаю, цей такий яскравий день, коли я приїхав на першу співбесіду, і мене зустрів Олександр Носков, наш монтажер телеканалу ТВ4. От. І я щось так переживав зразу, що то буде якийсь екзамен певний на те, що я вмію робити, що я не вмію. Саша просто запросив мене в студію звукозапису, посадив за комп'ютер і сказав: «Ну, ознайомся з архітектурою, давай показуй, що ти вмієш робити, і все, і працюємо, працюємо». Так сказати, зразу в бій. От. Чим мені це дуже сильно запам'яталось. І я з якимось таким ентузіазмом, поривом дуже швиденько почав підчитувати якусь літературу, десь в інтернеті інформацію шукати, як це робити, як, власне, от звукорежисерія, що вона вимагає, що вимагає звукорежисерія на телебаченні, ці всякі рекламні заставки, ролики. Це все дуже було цікаво насправді і дало дуже серйозний поштовх для розвитку мене як саунд-дизайнера. Музика для мене в житті – це певний настрій, це певна феєрія, яку мені дуже подобається нести. І музика – це те, що я роблю, чим мені подобається займатися, і те, чим я б хотів займатися в подальшому житті разом з такими хорошими хлопцями, з якими ми зараз разом працюємо. Стрілись ми випадково, серце зупинило
сталося на мить. Ти така красива і чудова, мені без тебе вже не жить. Носа, носа, я люблю твої коси, я пам'ятаю, я так тебе кохаю. Очі, а очі, мало не щоночі, твої я бачу, і серце моє плаче. Поцілунок, потанцюй зі мною хоч би раз. Краса твоя не менше дарунок, твоя любов рятує нас. Носа, носа, я люблю твої коси, я пам'ятаю, я так тебе кохаю. Очі, а очі, мало не щоночі, твої я бачу, і серце моє плаче. Хочу побажати усім шанувальникам української пісні добра, миру, злагоди, любові, побільше позитивної, хорошої, яскравої музики. Дякую, що вислухали. Хай щастить! Сьогодні в гостях у Галкліпу був музикант, композитор, аранжувальник, саунд-дизайнер каналу TV4 Володимир Василик. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре, мир вам та любов, люди. А головне, будьте здорові. Побачимось на нашому каналі.